Шановні колеги, наукове трактування подій історії Другої світової війни залишається одним з найактуальніших проблем сучасної російської історичної науки. Це пов'язане із складністю трансформації суспільної свідомості на шляху переосмислення радянської дійсності. Перегляд подій радянської дійсності викликав необхідність вибудувати позитивний імідж історії державного будівництва. І саме в цей час у Росії постала необхідність знайти ключову подію, на основі якої можна вибудувати оці позитивні асоціації державного будівництва. У перехідному суспільстві суперечки про цінності перетворюються в суперечки про минуле. Саме тому Друга світова війна стоїть гостро в російському суспільстві, зокрема в офіційній політиці пам'яті, яка намагається контролювати роботу професійних істориків. Метою моєї доповіді є розглянути найважливіші тенденції розвитку сучасної російської історіографії, а також визначити механізми впливу влади на цей процес та їхню взаємодію із, з одного боку, з історичною пам'яттю держави і сучасною історичною наукою. Історіографія пострадянської доби сповнена інтенсивних зусиль у всіх напрямках наукового пошуку. Враховуючи архівну революцію, відкриття доступу до зарубіжних архівних джерел та історіографічних праць, а також активне осмислення методологічних підходів останньої чверті ХХ століття, у Росії відбулася розробка нових підходів до вивчення теми Другої світової війни. І це викликало певний резонанс у суспільній свідомості. Якщо говорити про методологічні підходи, то тут важливо згадати, що саме воєнно-антропологічний підхід, гуманізація історії, а разом з тим і історія повсякденності, ролі жінки в історії стали новими у російській історіографії. Поруч з ними виникли також і нові концепції. Каталізатором розвитку сучасної історичної науки стали публікації російською мовою книг Віктора Суворова, зокрема «Криголаму», який і започаткував ліберальну концепцію історії Другої світової війни. Її представниками ліберальної або ліберально-західницької, як її ще називають, в російській історії є Борис Соколов, Марк Солонін та багато інших, які розглядають історію Другої світової війни з боку, власне, не німецько-радянської, а в комплексі. І починається аналіз цих подій з міжнародних відносин 20-30-х років, що надає більш комплексного виміру дослідження. У цій концепції на першому плані є розгляд економічного розвитку Радянського Союзу крізь призму мілітаризації, яка в цей час була дуже активною, але прихованою. Поруч з цим представники ліберальної концепції ставлять за мету охопити весь спектр воєнної історії, тобто не виключно ті події, в яких Радянський Союз здобув перемогу, а й битви, які були означені поразкою, поразкою Червоної армії, що дуже гостро стоїть у сучасному російському суспільстві. Їхні намагання охарактеризувати оцю історію глобальних воєн через такий превентивний удар знайшло, розпалило справжню дискусію, насправді неочікувану і не готову тоді для історичної науки Росії. І спровокувало, скажімо так, представників державницької концепції, які намагаються адаптувати, русифікувати оцей образ німецько-радянської війни у Росії,
яку називають не інакше, як Великою Вітчизняною війною. Насправді, представники державницької концепції мають, як стверджує Микола Копосов, російський історик, певний комплекс, певну психологічну травму через те, що не здатні адаптуватися до нових реалій епохи медіакультури і нових методологічних підходів. Вони не можуть свою концепцію адаптувати в певне русло. І тому намагаються знову стати на шлях оцієї радянської історіографії тільки з певними відмінностями, надавши більше образу русифікації. Що характеризувати теми, які найчастіше розпалюють дискусії, це, звичайно, тема окупаційного режиму, оскільки у російській історіографії він розглядається не інакше, як крізь призму злочинів нацистського порядку проти російських громадян. Так само часто радянських, перепрошую, громадян. Так само дуже часто у історичній науці державницька концепція зосереджує увагу на причини поразки німецької армії. Активно аналізують, підкреслюють перевагу, власне, трудової звитяги, героїчності радянського народу. Кожна із праць має на меті адаптувати ось цей російський образ історії, війни. Тому десь на маргінесі знаходяться історичні події, пов'язані із іншими радянськими народами, зокрема українців, білорусів та інших, які не входять зараз у сферу зацікавлень Росії. Таким чином відбувається такий певний шлях, коли різноманітні аспекти Другої світової війни залишаються в центрі уваги істориків, але по-своєму. З одного боку йде оця державницька традиція, яка має на меті адаптувати, пояснити оця подвійної змови, історія подвійної змови в імперіалістичному дусі, що відбувається. А з другого боку йдуть нові віяння, ліберальні. Тут вступає в свою роль держава, яка намагається проконтролювати через певні заходи, оскільки тема німецько-радянської війни, яку в Росії називають Великою Вітчизняною війною, це найістотніший соціокультурний атрибут історичної пам'яті. Вона є святою в баченні громадян, живою і дуже болючою. І будь-які, скажімо так, відступи від офіційної репрезентації викликають дуже гострі дискусії у суспільстві, яке не сприймає цього бачення історії. Відповідно, влада намагається це контролювати. І шляхом таких баченням цього контролю вважає саме комісію з фальсифікації історії та меморіальні закони. Вперше ця ідея набула свого розвитку наприкінці 20-го, на початку 21-го століття, а точніше сказати, 2007 року, коли починаються поступові впровадження законопроєктів і обговорення на конференціях, які називають міжнародними, але насправді там присутні представники лише державницької концепції, про те, щоб надати іншого ракурсу цієї боротьби, як цитую їх, із злочинним західницьким баченням нашої національної історії, тобто їхньої національної історії. В цьому вони виходять на таку лінію побудови певних органів, комісії з фальсифікації історії. Це надзвичайно цікаво, оскільки ця комісія пропрацювала з 15 травня 2009 року до квітня 2012 року і виявилася абсолютно неефективною, оскільки це звелось до простої рецензії текстів. І вона виснажила історичну науку, але жодного результату не дала.
Оскільки, по-перше, історики написали відкритого листа до президента, який безпосередньо контролює політику пам'яті відносно Другої світової війни, з проханням припинити тиск на істориків. Ілюструє таку позицію гучна справа насправді проти історика Дударєва, який намагався створити електронну базу всіх постраждалих військовослужбовців, які зазнали репресій після того, як їх було звільнено з німецького полону. Тема дуже гостро артикулювалася в суспільстві, викликала інтерес у засобах масової інформації і, відповідно, було розпочато судовий процес проти історика, але, скажімо так, така консолідація, солідарність його колег із ліберальної, прихильників ліберальної концепції змусила владу переглянути це, і справу просто зняли із публічності, і, відповідно, історик не отримав жодного кримінального покарання. Ще однією спробою держави впливати на процес осмислення історії Другої світової війни були меморіальні закони. Спочатку надзвичайно обдуманий крок президента Дмитра Медведєва, якому він намагався захистити національну історію від, цитуючи документ, впливів, строкатих впливів західних держав, які намагаються дискредитувати історію Росії. І цей крок теж ілюструється тим, що дуже багато дійсно методологічних підходів, зміни орієнтації методологічних підходів, інших речей були просто згорнуті. Натомість був певний вакуум. Меморіальні закони теж не дали свого результату, оскільки історики продовжували артикулювати цю тему, просто під цензурою була видавнича справа. І згодом і меморіальні закони були скасовані через півроку після їх впровадження. Зараз, на сучасному етапі, після Революції Гідності в Україні, в Росії постає ще більше необхідність захищати пам'ять про війну. І це дуже добре посвідковується тим, що відновлено діяльність Російського історичного товариства, яке колись мало назву Російське імперіалістичне товариство, яке виконує ті ж функції імперські. Імператорські. Виконує ці ж функції. Аналізуючи російську історіографію та взаємодію її з державною політикою пам'яті, можна зробити висновок, що дана проблематика є вкрай актуальною і разом з тим болючою для російського народу. Можна на перший погляд стверджувати, що все вивчено, сказано, доведено у воєнній історії, але поруч з тим нараховується чи не найбільше білих плям, які спровоковані позицією держави і її контролем над розвитком історичної науки. Дослідники цього періоду продовжують надавати нові факти та свідчення тих страшних подій, а також впроваджувати нові проекти пошуку історичних джерел, як, наприклад, створення електронних баз. Але це розпалює пристрасті, породжує дискусії серед політичних сил. І таким чином Росія виступає ареною різних поглядів, кожна з яких має своє місце, має своїх прихильників і своїх опонентів, що створює такий певний дисонанс, коли державі віяння, нові методологічні підходи виступають як другорядне порівняно з офіційною репрезентацією і зводять на нівець методологічний плюралізм, ідеологічний та багато інших позитивних аспектів у розвитку історіографії. Дякую.